В Миколаєві в укритті коледжу культури і мистецтв планують створити освітній хаб для молоді, щоб забезпечити безперервний освітній процес. Про це під час зустрічі з журналістами повідомив тимчасово виконуючий обов'язки міністра культури та інформаційної політики України Ростислав Карандєєв. Хаб планують облаштувати за рахунок грошей фонду «Юнайтед-24». Там є частина коштів, які ми маємо право за положенням спрямувати не тільки на потреби державних закладів, але й в тому числі комунальних. Найближчим часом буде сформована відповідна заявка і прийнято рішення міністерством щодо виділення коштів, необхідних для облаштування. Ми не маємо права для наших дітей, для нашої молоді в умовах навіть війни перервати їх освіту. Тобто це вже буде не просто підвальне приміщення для студентів, а мистецький хаб, в якому будуть реалізовувати культурні, мистецькі проєкти, акції для не тільки здобувачів освіти коледжу, але і молоді саме міста Миколаєва. За ініціативи саме керівника Миколаївського фахового коледжу культури і мистецтв вже облаштована певну територію в підвальному приміщенні коледжу. Зараз там вже збираються студенти для того, щоб поспілкуватися з відомими особистостями, блогерами. Наприклад, там був гурт співбратів Вів'ян Морт. Порахуємо кошти, зробимо ескізні проекти, і потім десь, як ми вважаємо, від 1,5 до 2 мільйонів гривень Мінкульт нам виділить і на робочий проєкт, і на створення. Ну, коли робочий проєкт буде швидко зроблений, там нічого такого немає, це найпростіше укриття. От, швидко буде зроблений, то я думаю, що за 3-4 місяці після того, як він буде зроблений, ми отримаємо повністю результат. Я точно знаю, що це можливо, тому що в мене були такі проєкти, наприклад, СНАП в Інгульському районі.